Заява, яка була підписана, жодного відношення до студентства немає. Була заява про те, що нехай Петро. А я читаю. Ви перебуваєте, або я говорю, або я встаю і тут. А ми не треба ніким маніпулювати. Ні, тут є написано твоє. Ще раз кажу. Тому організатори, які організували судійство, повинні відкрито вийти на трибуну міської ради і сказати: так, це ми є організатори, ми сьогодні є, організували студентів, і ми сьогодні організовуємо роботу. А є факти те, що маніпулювали цими студентами? Я вам наведу інший факт. Коли жінка, поважний депутат, який так далеко за 50 років, 3 години не може вийти з сесійної зали, якщо ви були, ви прекрасно... Там були двері. Тоді на 15 років отримали. Блокування займалися інші. Петре, не провокуйте. Ні, Петре, ну громада знає прекрасно. Та блокування, та не, то, ну тут ти написав. Що, ти написав, що студентів на 15 років, від 8 до 15 років. Один з організаторів, бачите, оце ви з нього берете надалі, щоб ви знали. Оце один з організаторів. От подивіться, і вас чекає це саме надалі. А скажіть, будь ласка, тих людей, які прибули в Київ, теж вважаєте провокаторами. Дивися, як я за себе буду відповідати. Будеш відповідати, ще будеш серйозніше відповідати. Дивися. Буду, Петре, за все відповідати. Що, іди, стучи прокурор на мене, іди. Все але буду відповідати. Але викликають студентів все-таки. А чому нас одного не викликали? Він що розуміє? Ви бачите, що робить? Чекайте, і мене викликали у ВД області. Я написав, я не є пострадавшим, жодних претензій до студентів я не маю. Але я хочу закінчити свою думку. Організатор, той, хто це організував, студентів підбурив на це, повинен вийти на трибуну міської ради ну, і сказати. Хто це? Ну скажіть, хто це? Я хочу продовжити думку. Прізвище, ім'я, побачимо. Конкретно, я вам скажу. Я не можу сказати, хто організатор, я не бачив, я з місця не піднімався. Якщо ви були мені засідівши, да? Ви бачили мене, я ні до кого не вставав, я ні до кого не підходив. Ну, але якщо я ви прекрасно заяву, бачу, значить ви знаєте, дайте що організаторів, так? Я прекрасно бачив, коли ще раз кажу, жінка, депутат за 50 років, ну як сказати, не з хвороби, але з необхідності вийти до коридору, її не пропускали, її штуркали локтями. Вона це говорить відкрито сьогодні. А інші ходили, і я бачив, депутати міськради пересувалися між студентством вільно. Значить, я рахую, це люди, які мали відношення до організації цього всього. І хочу продовжити вам зараз, до чого вас підбурюють. Скажіть мені, будь ласка, коли депутат міської ради, один із депутатів, заявляє про те, що ми створюємо акцію «Громада проти ради». Я сьогодні є депутатом також міської ради, і мене збурює та ситуація, яка є. Повірте мені, я стояв на всіх майданах, які відбувалися в Чернівцях. Я один раз всього-навсього був у Києві, але я стояв як громадянин. Я ніде це не писав, в засобах масової інформації, на Фейсбуці я це не виставлю. Це моя громадянська позиція. Якщо би колихнулося Чернівцю, я би стояв рядом з вами. Повірте мені, не дай Боже, щоб колихнулося. Я вийду, стану рядом з вами, захищати вас. А скажіть, будь ласка, та ситуація, яка зараз є в Україні, вона як вам? Подобається? Звичайно, ні. А кому вона сьогодні може подобатися? І, наприклад, ті люди, яких побили, вони їх теж вважали провокаторами. Якщо ви бачили, я виступав на попередній сесії, я був на позачерговій сесії, яку скликав секретар міської ради, і сьогодні я задовольняю. Влада перепустила всі допустимі норми. І повинні бути покарані ті, які це створили, вплоть до відставки Кабміну. А ви влада? Я у місті, так, скажіть, орган самоврядування. Я голосував і за перше рішення, і був на позачерговій, і зараз є. Але я хочу вам інше сказати. Що значить громада проти ради? Скажіть, будь ласка, для чого громаду збурювати проти ради, каже в даній ситуації конкретно депутат міської ради Каспрук Олексій Павлович. Якщо Олексій Павлович хоче створити якісь дії по припиненню дії цієї ради, шановні студенти, ви всі грамотні люди, ви грамотніші сьогодні за мене і за весь депутатський корпус. Тому що ви розумніші, у вас життя пришвидшене, не будемо на цьому зупинятися. Читаємо закон про місцеве самоврядування. Рада легітимна тоді, якщо в Раді є зареєстровано 2/3 депутатів. У нас 60 депутатів, 2/3 – це 41 депутат. Опозиція, фракція, яку очолює сьогодні Олексій Павлович, і плюс мій підпис, якщо ми складаємо з себе повноваження, Рада стає нелегітимною. Я готовий вже написати заяву про складання повноважень разом з фракцією «За Батьківщину», яка в міській раді. Рада стає нелегітимна, будь ласка, на вибори. Для чого збурювати? Інше питання. Ви прекрасно пам'ятаєте, коли тільки відбулися події з студентством, і, в принципі, з яким гаслом ми зайшли відставку Михайлішина. Ми говорили про це питання, але це повинно бути свідомо, серйозно, по-дорослому. Я казав особисто Олексію Павловичу. Олексій Павлович, сідаємо за стіл переговорів. Ви хочете відставку Михайлішина? Є більше половини депутатів, які готові би з цим погодитися сьогодні були. Шановний, пишемо на столі, кого ви даєте, ви ініціатор, дайте кандидатуру секретаря, дайте кандидатуру трьох заступників, ви хочете відставку виконком, дайте
членів виконкому, і ми готові вас підтримати. Ні, ми студентством зрушимо все це, а потім як буде? Як буде, так не буває. Ви готові за те, що місто сьогодні обезголовити, лишити без зарплати? Так в нас воно вже без голови більше 2 років. Я тому кажу, є бажання таке Олексія Павловича, якщо опозиція збирає сьогодні, хоч я підтримую повністю Євромайдан, збирає підписи про відставку Ради, мій підпис буде стояти, завтра я складу повноваження. І на перевибори всі разом. Скільки депутатів з вашої партії готові це зробити? Я за себе відповідаю. Відношення до Михайлішина. Що Михайлішин поганого зробив, що ви прийшли і казали Михайлішину відповідати? Наше відношення було таке, що ми хочемо, щоб Чернівця був міський голова. А я хіба цього не хочу? Ну то чому я цього так... депутати не моя робить пропозиція нічого, щоб це змінити? От беріть фракцію, яка сьогодні себе рахує найбільш опозиційною, ініціюйте про припинення повноваження Ради. Мій підпис буде стояти, я вам обіцяю. А вони хочуть ініціювати? Перше. Перше. Якщо мені привезли повістку спершу, слідчий прийшов в університет, наказ продає чистився аспірантом. 3 дні вони приходили до мене, що намагалися знайти якісь контакти, проте я в цей період був за кордоном. Ми будемо тому, відповідно, я повістку не отримав. Коли я повернувся, я подзвонив сам. Скажіть, власне, що тоді? Але проте зараз від слідчого ніяких додаткових... Добре, тоді коли чекати вашого відкликання підпису? Коли ми зможемо це побачити? Тобто я зараз чекаю на іншу вказівку. Як ви себе? Ну давайте годину ображеним, нечесно поступили до вас. Як ви? Звичайно, мені здається, що це такий прецедент, історії, коли депутати відклали заяву прокуратуру проти студентів, які висловлювали свою думку. Я був тоді присутній в сесійній залі, я можу сказати, що зробіть офіційну заяву. Ми нічого не розуміли. А як з вами зв'язатися? Ми можемо студенти, які там були, я не спілкувався, вони були тверді в своїх намірах. Ми їх питали, для чого вони дороги. У мене не така блискавична пам'ять. І вони були готові йти до кінця. Тобто це їхня була чітка позиція. Те, що депутати виступили проти них, це показує власне відношення, наскільки політики ставляться до своєї громади. І те, що громада зараз для них фактично не представляє ніякої ролі. Дивіться, де... Thank you.